Пакет тектонических перемен в украинской политике презентовал Олег Ляшко. По словам лидера радикалов, его план направлен на преодоление коррупции, экономический рост и формирование ответственной перед избирателем власти. Олег Ляшко уверен, что его инициативы помогут справиться с политическим кризисом в парламенте и предлагает рассмотреть этот проект на предстоящей неделе. Скасувати депутатську недоторканність можна вже наступного тижня. Оце і наш пакет глобальних тектонічних змін в українській політиці. Новий незаангажований склад ЦВК, новий закон про вибори, закон про процедуру імпічменту президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, зміни до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності – це план Ляшка по подоланню корупції, по встановленню відповідальності влади перед народом.